Черговий раунд переговорів між представниками політичних фракцій в обласній раді минув безрезультатно. Щоправда, представники п'ятьох політичних сил – блоку Петра Порошенка, Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», Аграрної партії, об'єднання «Самопоміч» та Радикальної партії Олега Ляшка – таки дійшли згоди. Вони внесли пропозицію змінити регламент і створити ще одну посаду заступника голови ради, вже третю. Проти такого нововведення виступили представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і найчисельнішої в обласній раді фракції партії «За конкретні справи». При цьому останні заблокували трибуну в сесійній залі з вимогою зняти питання з розгляду через порушення процедури. Питання має бути витримане по процедурі. Включення його сьогодні в порядок денний абсолютно не дає вам можливості обрати сьогодні своїх заступників. Але є час обговорити його в відповідних комісіях, на президії, як того вимагає порядок. Давайте не будемо порушувати закон на догоду комусь. Якщо ми порушуємо закон, то завтра на вулиці будуть всі його порушувати. І тому ці кулуарні домовленості завжди ніколи ні до чого доброго не приведуть. Їхні опоненти таку позицію депутатів від партії «За конкретні справи» назвали політичним шантажем. Якщо це питання не таке, як хоче конкретні справи, значить ми блокуємо трибуну. А зараз ми теж можемо аграрії привезти і блокувати. Ляшко прийде з вигами. І ми до чого тут доведемо? До спектаклю. Повинен бути баланс влади. І представництво сьогодні є дуже різношерстне і пропорційне. Відповідні мають бути посади. І зараз, в принципі, йде не в кількості заступниках. І вас не турбував вчора на зібранні порушення регламенту. Вас турбує тільки питання першого заступника. Законність змін до регламенту обласної ради, роз'яснює юрист, каже, для таких нововведень необхідно щонайменше 20 днів і повна публічність процедури. Що саме передбачає в такому випадку регламент обласної ради, повідомляє керівник профільної комісії. Ця пропозиція повинна пройти процедуру. Перш за все, вона повинна пройти через засідання постійних комісій. Постійні комісії повинні вивчити це питання, проаналізувати, прийняти по них рішення, підтримати чи не підтримати, винести це питання на засідання президії обласної ради. Президія обласної ради так само вивчила це питання і виносить пропозицію стосовно його включення до порядку денного чи не включення до порядку денного. Отож, домовлятися таки довелося. Після нетривалої перерви, під час якої очільник депутатського корпусу Михайло Загородний вкотре зібрав керівників депутатських фракцій, рішення прийняли. Включаємо його до порядку денного. А коли дійдемо до прийняття рішення, опираючись на те, що в нас є застереження, юридичні застереження щодо правомірності цього питання, знімемо це питання. І ось нарешті обранці краю приступили до розгляду порядку денного сесії. Два десятки депутатських запитів підтримали майже без обговорення. Так само, як і затвердили звіт про виконання та ухвалили нову програму охорони навколишнього природного середовища в краї. Деякі зауваження отримав проект нової програми соціально-економічного розвитку області на поточний рік. А от зміни до бюджету обговорювали довго. Нагадаємо, цього разу депутати розподіляють додаткових приблизно 220 мільйонів гривень. Левова частка яких – це залишки державних субвенцій з минулого року. Загальний обсяг вільних лишків, що утворився на 1 січня 2016 року, складає 199,6 мільйона гривень. З врахуванням виділених з бюджету міста Хмельницького, обласного бюджету, субвенцій на утримання інфекційної лікарні в сумі 2 мільйони 990 тисяч гривень та стабіліційні дотації 18,2 мільйона гривень, загальний ресурс 220,8 мільйона гривень. Проєкт змін до бюджету депутати області аналізували в постійних комісіях. І все-таки на головного фінансиста краю посипалися не лише запитання, а й претензії. Мовляв, чому гроші виділяються на одні об'єкти та цілі, а не на другі, де проблем не менше. Відповіді колегам-депутатам надав і керівник профільної комісії. Як працює постійна комісія, тому що претензії звучали? Проходження бюджету вільних лишків. Спочатку адміністрація збирає депутатські запити. Вони відпрацювали абсолютно ефективно бюджетні запити. Пізніше на колегії розглянулися, де могли всі глави адміністрації внести зміни, доповнення, підготовити документацію і міські голови. Пізніше питання всіх постійних комісій. Потім вже в кінці наша постійна комісія дивилася всі висновки і ні один висновок не відхилила. Тільки знайшла можливості додаткові ресурси для території. І ще майже 40 питань порядку денного, серед яких звіти про виконання та внесення змін до соціальних, правоохоронних, медичних і молодіжних програм, депутати розглянули доволі швидко і без особливих суперечок. У тому числі ухвалили більше десятка звернень депутатського краю до вищих органів влади в державі.
До прикладу, щодо заборони відключення підприємств житлово-комунального господарства від електро- та газових мереж, щодо проблеми забезпечення водою населених пунктів Хмельниччини та розв'язання проблеми нестачі в краї вакцин. Анна Михайловська, Максим Захарченко для інформаційного випуску.